За сприяння Служби безпеки працівники ДБР затримали в Черкасах офіцера правоохоронного органу. Він за гроші сприяв ухиленню від служби. Знайомий правоохоронця отримав повістку з військкомату. За гроші фігурант пообіцяв вплинути на членів лікарської комісії. Вони мали оформити документи про непридатність знайомого до служби. Отримувати гроші правоохоронець прийшов із посередником. Фігурант забрав у знайомого необхідні документи для оформлення ВЛК, а посередник взяв гроші. Правоохоронці затримали ділків на гарячому. Після передачі грошей правоохоронця та спільника було затримано. У посередника було вилучено 7,5 тисяч доларів США. Затриманим повідомлено про підозру у зловживанні впливом за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання відсторонення правоохоронця від виконання службових обов'язків.